Збройні сили України сьогодні називають однією із найбільш боєздатних армій Європи. Наші бійці швидко освоюють зброю західних зразків. Під час виконання бойових задач роблять ставку на точність і якість. Як результат – успішне звільнення окупованих рашистами територій. Київщина, Чернігівщина, Сумщина, потім Харківщина і частина Херсонщини. Нині поступове просування вперед на півдні та сході України. Наші захисники обережно, але впевнено вибивають ворога з української землі. Мета – вийти на кордони 1991 року. І ще у 2014-му, коли російські загарбники вперше сунулися спочатку в Крим, а потім на схід України, ця мета здавалася недосяжною. Чому? Давайте відмотаємо історію трохи назад, на початок існування незалежної України. Про армію взагалі мови не йшло, тому що вона знаходилась на самому нижчому такому етапі, сказати так, розвитку або ні, самому падіння, починаючи з 92-го року. На той час вже ми не мали ні ядерної зброї, не мали ні потужного флоту, ну, практично нічого не мали, що було б цікаво для Заходу. А це вже кадри 2008-го. На вулиці українських міст прибічники проросійсько налаштованих партій неодноразово виходять на вулиці, аби заявити «надто нам не надо». І це у той час, коли на порядку денному саміту НАТО в Бухаресті вперше з'являється питання про приєднання України до плану дій щодо членства в Альянсі. Я особисто прикладу всі зусилля, щоб знайти консенсус у питанні надання Україні дозвіл на приєднання до ПДЧ. Та попри всі обіцянки колишнього генсека НАТО, 2008 року Україна так і не отримала плану дій щодо членства в організації. ПДЧ для нашої держави так і залишилося всього лише перспективою. Злякались Росію. Це перша причина, тому що треба розуміти, Росія мала свій вплив тоді набагато більший на справи в Європі, ніж зараз. І я хочу нагадати, що тоді Росія, в принципі, стояла на шляху реалізації багатьох економічних проєктів спільно з Європою. Росія, не будучи членом НАТО, фактично наклала вето. Та це лише одна з причин, чому нам відмовили. Інша – українська армія на той момент була швидше схожа на стару сільську хатину, що поступово осідає і от-от впаде. Чи швидше їй допомагають упасти. Постійне скорочення чисельності воїнів і техніки, хронічне недофінансування. Жодних потужних навчань, жодних сучасних зразків зброї. Вже до кінця 2013-го в Україні налічувалося всього близько 120 тисяч військовослужбовців. А призов на строкову службу взагалі скасували. Послухайте, що тоді говорив Павло Лєбідєв, міністр оборони, по суті, ставленик Кремля, який нині живе в окупованому Криму та продовжує працювати на Росію. Привести численність Збройних сил, виходячи із задач, які стоять перед нами, які поставив президент. Всі зобов'язані виконувати план, інакше на що витрачати 15 мільярдів гривень на утримання Збройних сил в рік? З двох танкових бригад повинна була залишитися одна. Я вам скажу більше, потрібно було розформовувати навчальний центр Десна, найбільший навчальний центр сухопутних військ. Всі бойові підрозділи, які знаходились на сході України, вони були розформовані. Таке скорочення поставило під сумнів, що ми маємо можливість стати членом НАТО. Навіть обороноздатність країни була під загрозою. Тож коли у 2014-му Росія сунулася спочатку у Крим, а потім розв'язала війну на Донбасі, нам, по суті, просто не було чим відповісти другій армії світу. В часи Януковича фактично була проголошена відновлена українська позаблоковість, але вони прикривалися начебто стандартами НАТО, говорячи про те, що треба скорочувати армію, перейти остаточно на контракт, і вона має бути малочисельна, мобільна. Стан, в якому вона перебувала і до якого була доведена, він, звичайно, м'яко кажучи, залишав бажати кращого. Війна, що триває в Україні вже понад 9 років, змусила владу докорінно переглянути ставлення до армії. Відновлено призов на строкову службу, кілька хвиль мобілізації, чисельність українського війська зросла майже вдвічі.
нас просто не було іншого виходу, як проводити реформи, до того ж, у надзвичайно швидкому темпі. Почалося з 2014 року, але це почалося з добровольчих загонів, волонтерських рухів. Десь 2016-17-18 роки, коли ми вже почали втілювати більше стандартів натівських в українські війська, коли почала Верховна Рада голосувати за збільшення зарплат, за збільшення фінансування, а потім на 19-20 роки ми вийшли, і зараз ми вийшли стабільно на понад 5%. Воєнкор подробиць Руслан Сміщук працює на фронті відтоді, як у 2014 році на українській землі з'явилися перші зелені чоловічки. Так називалися бійці російської армії, які висадилися у Криму, але ніяк себе тоді не ідентифікували. Мій колега погоджується, за 9 років війни українське військо стало відчутно сильнішим. Армія стала більш складною, з більш довершеною системою зв'язку і координації. Я взагалі думаю, що одне із найсильніших наших місць, да, такий найсильніший поєнт, це саме керування боєм, зв'язок і координація. Досвід такої війни, він унікальний. І це робить нашу армію наразі в світі от в цей момент унікальною силою. Українські захисники, які боронять країну на фронті, теж відчувають, Збройні сили України – це організм, що постійно вдосконалюється. Це одна і та ж сама армія, яка просто пройшла дуже тернистий і тяжкий шлях відновлення, мобілізації, отримання нової зброї, навченості і пройшла навчання на перейшла на іншу зброю, на стандарти, по суті, натівські. Навчилася бити ворога і відчула саме головне – смак перемоги. Високомотивовані, нормальні, здорові люди, які приходять саме в центри комплектування, попадають до нас. І при мінімальних навичках, да, навіть при мінімальних навичках, при здійсненні саме бойової підготовки, там тиждень, два, три, люди вже готові і виконують ті завдання на рівні з тими, хто воював 3-4 роки. Гармата! В Росії буде формулюватись думка про те, що НАТО проявляє слабкість. А значить, з ними можна ще жорсткіше. Ось, власне кажучи, в чому, як мені здається, помилка, якщо Альянс не прийме Україну або не дасть якихось чітких, скажімо так, тверджень про те, коли Україна може стати членом НАТО. За версією міжнародної аналітичної організації Global Firepower, Україна піднялася на 15-те місце у рейтингу найпотужніших армій світу. Ми обігнали навіть нашу країну-партнерку – Польщу, а також Ізраїль та Іран. І ми переконані – це не межа. Михайло Манелюк, Валентин Біліч, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.